Вільнюс, острова Кріт, Греція. Сьогодні ми відбираємо із іншими директорами фармасі. Сьогодні вже останній день нашого відпочинку. Досягнули успіху насправді тільки ті люди, які поставили перед собою чітко конкретну ціль і не зупинялися перед цими цілями. Ну, насправді я бачу, що у багатьох людей змінилося насправді їхнє життя, коли вони почали бізнес працювати з нашою компанією «Фармасі». Ну, зараз є нова акція на «Мармаріс». У вересні місяці ми їдемо відбиратись із іншими директорами «Фармасі» у Турції. Тому всім бажаю також досягнути всіх своїх цілей і поїхати з нами відбирати у Туреччину у вересні місяці. Тому всім дякую. З вами був Роман Грець. Всім пока-пока.